Цьогоріч весняна погода сприяє у посіві ранніх зернових культур. Як тільки стало на погоді, аграрії району чимдуж взялися до роботи, аби не втрачати дорогоцінного часу. Не гають жодної хвилини і в товаристві «Інтерагроінвест» працюють позмінно цілодобово. Наразі виконують роботи з культивації, закриття вологи та посіву ярої пшениці. Поля в Сніжках, Гострій Могилі, Іванівці відносяться до відділку номер 1. Загальна площа земель – 4600 гектарів. Днями тут завершили посів ярої пшениці на полі номер 5 площею 52 гектари. Значить, розпочалася посівна кампанія 11 березня. Ніхто не чекав, що погодні умови такі складуться, що треба буде починати сіяти. Рання весна, але ж ми на сьогоднішній день, 14 березня, вже закрили вологу на площі 1000 гектар під кукурузу. Також половина площі закрили під сою, закриття вологи. Половина площ закрили 50% озимої пшениці. Також розпочали 11 березня посів ярої пшениці. Яра пшениця по відліку у нас на площі 725 гектар. Гостру могилу ми закінчили сіяти, там площа 202 гектара. Перейшов агрегат сіять на село Івановка, де посіяно вже на даний момент 70 гектар. Також ми знаходимося зараз у село Сніжки, де проводиться також посів ярої пшениці агрегатом «Рапід», сівалка, 6-метровий захват. Тоже посіяно здесь 150 гектар із запланованих 290, то есть більше 50% вже посіяно. Я думаю, що ще пару днів і ми закінчимо посівною повністю ярої пшениці. Також по Івановці і по Сніжках. Забезпечення, матеріально-технічна база, значить, повністю на 100%. Далі роботи будуть виконуватися, значить, продовжимо закриття вологи по озимій пшениці, закриття вологи по підсою. Також будемо проводити підсів багаторічних трав по селу Іванівка. Плануємо погодні умови. Зараз ми закінчимо, через двоє суток будемо закінчувати яру пшеницю, повністю закінчимо. Значить, закінчимо через 3-4 дня закриття вологи повністю. Тобто буде у нас підготовлена рання група, буде повністю посіяна. Закриття вологи під ранню групу буде зроблено. Значить, а по настання нормальних, благоприятних умов для посіву сої та кукурузи, почнемо сіяти сою та кукурузу. Також будемо протравлювати насіння сої. За словами завідуючого відділку номер 1 Павла Кичі, за добу один агрегат засіває площу від 100 до 150 гектарів в залежності від рельєфу поля. Щодо умов роботи, самі працівники цілком задоволені, забезпечені новою справною технікою, спецодягом, медичні аптечки, вогнегасники також обов'язково є в наявності. Кожного року працівники проходять інструктаж з охорони праці. Ось так і працюють злагоджено і спільно, щоб в агротехнічно визначені терміни впоратись з весняно-польовими турботами.